Доброго дня підписникам, також гостям мого каналу. Зараз хочу розповісти вам про удосконалення моє, щоб на храповик вижимного, отут він часто густо заїдає від виробітки, я зробив отаку пластину. Тут на стандартні кріплення болтів, як ми бачимо, я вирізав пластинку, яка закриває, щоб сюди не попадало нічого, ні від коліс, ні так грязь. І даного пристрою, якби удосконалення, мені вистачає на цілий рік не самого, будемо казати, захисту, а іменно смазки. І на протязі року, експлуатуючи мотоблок, я вже сюди не капаю масла для ходу. Я просто раз змастив і бачите, я тільки зняв і в якому воно стані. Так як ця пластина захищає, тут трохи вийшов ще трохи солідол, ну от ми відвинемо і побачимо, що смазка в нас дана присутствує. І воно не дає сюди попадати ні пилі, це іменно після году експлуатації. Прошлий год це вже в мене дана приспособа працює десь года з 4, якщо не більше. Кожний год по весні я її, дане місце, зараз візьму отвірочку по пальці, дане місце я просто промиваю, змащую солідолом, змащую також храповик з солідолом всередини, перепаковую вижимний подшипник, будемо так казати, ставлю це на місце і воно все прекрасненько працює. Не стало. Ви як бачите, все воно прекрасненько працює. Після також при техосмотрі я перепаковую обов'язково, не знаю хто як, я перепаковую натяжний подшипник кролика і також подшипники вентилятора охолодження. До цього додаються два подшипники внутрішньої самої корзини, або шківа, як хто буде називати, і наружний. Як бачите, він ще в хорошому стані, я їх не перепаковував. Поки це тільки для зняття, вони зараз будуть вибиватися, митися, перепаковуються, поставляться. Отак вони після году роботи. Приблизно я до них, як би сказати, претензій ніякої не маю. Кому було інтересно мій, як кажуть, ролик, ставте пальці вверх-вниз і проводьте техобслуговування своїм агрегатам. І будуть вони вам служити довго, і ви будете коло них щасливі. Дякую за увагу. До побачення.